Тож ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я і ведучий Дмитро Василець. Зі мною у студії політичний експерт Олександр Савченко. Вітаю вас. Добрий день або добрий вечір. Та Денис Бондар. В Тбілісі четвертий день тривають протести під стінами парламенту. В ДБР створили підрозділ для розслідування справ Майдану. Кабмін відпустив ціни на опалення та гарячу воду. В Грузії триває четвертий день протестів під стінами парламенту. На акції протесту люди вийшли після того, як законодавці це змогли ухвалити зміни до Конституції про перехід на пропорційну виборчу систему. Сьогодні між правоохоронцями та мітингувальниками сталися сутички. Поліція застосувала водомети та сльозогінний газ. Кореспонденти Радіо Свобода повідомляють про затриманих. Правоохоронці назвали дії мітингувальників незаконними і закликали їх розійтись. Опозиція вже заявила, що розходитися немає наміру і розблокує двері в парламент тільки за умови, що депутати зберуться для призначення позачергових виборів. Протестувальники вимагають провести їх в наступному році за пропорційною системою. Владна партія «Грузинська мрія» спочатку пообіцяла, що підтримує документ, але на підсумковому голосуванні ухвалити поправки не вдалося. У відповідь опозиція і громадські активісти почали безстрокову акцію протесту в центру Тбілісі. Тисячі жителів Грузії вийшли на мітинг. Вони зажадали відставки уряду і проведення дострокових виборів. Пане Олександре, як ви вважаєте, як можна охарактеризувати цей протест у Тбілісі? Тобто ми всі знаємо, що є так звані кольорові революції. Це кольорова революція чи це дійсно протест? У мене, як громадянина України, я думаю, нашим глядачам було теж цікаво з цього приводу якось зрозуміти, що коїться. Це легко прослідити, потрібно зрозуміти, нарушається ли в даний момент закон. То есть действующий закон Грузии. Если он нарушен, то, естественно, эти действия необходимо прекратить, и силовые органы должны быть задействованы, иначе Грузия снова погрязнет в так называемой революции. Протестующие будут требовать следующего, следующего и следующего. В конечном итоге это будут невыполнимые вещи. Поэтому мне откровенно жаль, что Грузия в который раз подвержена определенным действием толпы и выходит за рамки закона. Каков бы ни был закон, его необходимо соблюдать. Вот это правило, то, которому мы, к большому сожалению, я имею в виду наша страна, не смогли следовать в 2014 году и скатились к тому, что мы, по сути, и получили. Это разгул преступности, беззаконие и экономический спад. Угу. Як все ж таки зрозуміти, а яким чином ще може опозиція впливати на владу? Тобто, якщо проєктувати цю ситуацію, наприклад, на Україну, якщо є якесь принципове питання, наприклад, ринок землі, це така очевидна тема, маркер, і дуже багато людей занепокоєні цими законами, які зараз впроваджує влада. І от народ один раз вийшов, другий раз вийшов, третій раз вийшов, все в рамках закону, влада не реагує. Яким чином тут бути? Тобто, як зрозуміти, де кольорова революція, де все ж таки якісь законні дії опозиції, які підпадають під Конституцію України і не порушують права громадян? Ви розумієте, як би ми не відносилися до відкриття ринку землі або подібним законопроектам, які достатньо резонансні, потрібно чутливо розуміти, що необходимо следовать букве закона. Как бы вот это ни звучало, но это необходимость. В демократическом обществе недопустимо, чтобы меньшинство или там меньшинство, я имею в виду в Верховной Раде, диктовало свои условия большинству. Как бы мы ни относились к монобольшинству в Верховной Раде, это слуга народа, который протягивает этот законопроект. Но практика жизни показывает, что хоть это и большинство на какой-то момент, но сейчас они активно теряют голоса из-за своей непоследовательности. Из-за того, что они поднимают законопроекты, которые народ Украины считает, что это не ко времени, что это неправильно. И естественным образом убыль их голосов и поддержки сойдет на нет. Вы говорите о другом. Как противодействовать тому, как нам кажется, беззаконию от монобольшинства? И какие действия может сделать народ для того, чтобы пресечь это? Во-первых, конечно же, не молчать, я вам отвечу. Угу.
всячески высказывать свою позицию и делать выводы, ведь они возникли не с пустого места, я имею в виду «Слуга народа». Тут очень тонкая грань. Ее главное не перешагнуть. И мы не можем ее перешагнуть только по той причине, что мы, перешагнув ее раз, и так получили то, что мы скатились в полное финансовое дно и в полное беззаконие на сегодняшний момент. Вот эта зыбкая грань, когда что можно и что нельзя, так называемыми активистами, не всеми, но тем не менее, активистами пройдено. У нас на сегодняшний момент есть то, что не работает судебная система. Не работает прокуратура. Убийцы у нас ходят по улицам и считают, что это абсолютно нормально преподавать в вузах. Понимаете, так зазеркалье и парад абсурда порожден именно теми действиями, которые были сделаны в 2014 году. Поэтому делают неприемлемые шаги, как считает большинство, по соцопросам большинство граждан Украины считает, что рынок земли это только как пример, поймите. Ну так, я же его что рынок земли неприемлем. Нужно давать отчет, признавать свою ошибку, что проголосовав за «Слугу народа», голосовали за лучшее, но получили еще худшее, чем есть, и отдавать свои голоса тем, кого вы считаете, что они будут только такой демократический путь. Дякую. Пане Денисе, як ви вважаєте, все ж таки мають мітингувальники у Грузії карт-бланш на порушення закону? Чи правильно зробили правоохоронці, чи ні? Ніхто не має карт-бланшу на порушення закону. Я можу казати, як юрист, що буква закону, вона повинна виконуватись. Тільки в правовій державі, коли виконується буква закону, тільки в такій країні може бути повний порядок. Тому порушення закону під будь-якими політичними, як то кажуть, гаслами чи революційною необхідністю, воно не може бути. Ми повинні чітко виконувати закон. От в нашій країні наразі безпорядок, тому що закон не виконується. Тобто він працює як? Для когось він працює на всю силу, а для когось він зовсім не працює. І в цьому є проблема. І також в Грузії, якщо вони не будуть слідувати своєму законодавству, вони також опиняться у цієї пастці. Коли закони не будуть виконуватися для одного класу людей, а для іншого там, чи з політичної необхідності, він буде виконуватися у строжайшій формі. Тобто ви кажете, що на прикладі України, Грузії, грузинській владі потрібно жорстко реагувати на порушення закону, якщо протестувальники порушать закон, дуже жорстко розганяти всі акції і кидати до в'язниці, і судити конкретно з статтями, які вони порушили в кримінальному кодексі, незважаючи на те, які в них були цілі, якими гаслами вони оперували в даний момент. Правильно я розумію? Наскільки жорстке це рішення повинен приймати суд Грузії, але він прийме рішення тоді, коли їх затримують і привезуть до суду. А наразі вони зараз під стінами місцевого парламенту. І тут потрібно розуміти, що робити правоохоронцям, з вашої точки зору. Ну, як ми бачили в сюжеті, правоохоронці вже робили. Вони приміняли до мітингувальників водомети. Також вони приміняли там определену силу. Але я ж ще раз підкреслюю, що важливо, щоб обидві сторони діяли у рамках чинного законодавства, яке діє у Грузії. Тому що лише коли люди діють зі сторони держави чи зі сторони мітингувальників, якщо вони діють у рамках чинного законодавства, тільки тоді в країні може бути порядок. Крапка. Дякую, пане Олександре. Як ви вважаєте, чи є у цих протестах рука місцевих олігархів? Тому що ми знаємо, що якщо у нас протести в Україні, дуже часто це все яким чином грає на руку одному чи іншому олігарху. І як дуже така велика вірогідність, що за кожним українським протестом стоїть якийсь олігарх. Тобто яскравий приклад – це коли Майдан, по суті, так видав президента Порошенка і таким чином его убрали тогда? Да не каким образом не вынес Майдан Порошенко. Порошенко сам вылез. Я хочу дополнить своего коллегу.
Он абсолютно правильно сказал о том, что все действовать нужно в рамках законодательства и жить в рамках законов. И мы сейчас как бы говорим абстрактно про Грузию. Грузия другая страна. Но наш пример не самый яркий в том, как реагировать нужно законным образом силовикам. Лучше ориентироваться на примеры других стран, у которых демократия достаточно зрелая. Это Франция, допустим, Америка. Там с такими протестами достаточно живо расправляются. И нужно отчетливо понимать, что демократия – это законные права, но пока это не переходит и не нарушаются права других граждан. Что, собственно говоря, является законом. Грузия не первый раз становилась объектом геополитической игры определенной, и олигархи – это так называемые обычно поставленные люди, которые выполняют роли других геополитических игроков. Им просто роли эти назначены. Угу. Конечно же, я считаю, что протесты не возникают просто так. Они не могут быть. Понимание геополитичных интересов с разных сторон. Я вижу ключевую роль. Так? Я вижу, что это геополитические игры других стран, что Грузия каким-то образом начала склоняться в одну. С вашей точки зрения. Ну, на сегодняшний момент. Через стандартно США, Россия. Геополитических, точнее, страны, которые играют в определенную геополитику, активно играют. Я не говорю, что. Упаси Боже, я не скажу, что там Германия не является там геополитическим игроком серьезным. Она просто не играет в эти игры. Сейчас, по крайней мере. Так вот, конечно же, геополитические игроки – это Россия, Америка, Китай. Вот это те, которые переживают активную фазу игры в геополитику. Кто на сегодняшний момент, скажем так, преследуют какие-то игры в Грузии, я не могу сказать, и преследуют ли их. Uh-huh. Я думаю, что эти игры есть. Кто является инициатором протеста, не могу сказать точно. Но я могу сказать, что методика, скажем так, изменять власть в определенных странах, ну там, в выбранных странах, через протесты, так называемые, сеть бархатных революций, там революция роз и тому подобное. Но эта методика и стратегия, реализация всегда лежала у Соединенных Штатов Америки. Они родоначальники этого дела, они успешно этим пользуются. Поэтому... Тобто, если честно, влаштовує... Такая у них методика. Ну, скажем так, опираясь на прошлые годы. Поэтому я думаю, что корни искать надо там. Почему их что-то стало не устраивать в действиях грузинских властей, я не могу сказать. Но это надо глубоко копать. Пане Денисе, як ви вважаєте, яка роль місцевих олігархів чи, може, геополітичних гравців у цьому протесті в Грузії? Є вона чи, з вашої точки зору, може, її немає? Перше, що хочу підкреслити, я не експерт там по грузинським питанням взагалі. Але я можу сказати, що ми не можемо на 100% розібратися в Україні, в якій в нас є політичні сили і різні там якісь движення, які фінансуються тими чи іншими групами впливу. Тому давайте, можливо, більше сфокусуємось на Україні, що касається ось нас, як ми будемо жити сьогодні та завтра. Добре, йдемо далі. У Державному бюро розслідувань створили підрозділ для розслідування справ Майдану. Про це повідомив директор ДБР Роман Турба на своєму телеграм-каналі. Він зазначив, що слідчі приступлять до роботи після того, як Генпрокуратура завершить усі процедури і дії та передасть до ДБР матеріали кримінальних проваджень. Зазначу, що раніше Роман Труба повідомляв, що розслідування злочинів, пов'язаних із масовими протестами на Майдані у 2013-2014 роках, тимчасово зупиняться. Це пов'язано з тим, що з 20 листопада усі справи, які раніше розслідувала прокуратура, перейдуть до інших правоохоронних органів, в тому числі у ДБР. Але в останньому, зазначив Труба, катастрофічно не вистачає слідчих. Пане Олександре, як ви вважаєте, будуть якісь зміни у справі Майдану? Тому що ми бачили, що 5 років Генпрокуратура нічого фактично не робила. І якихось жодних результатів, навіть яких, ну, хоч якихось, ми просто не побачили. Ну, а які змінення можна чекати, якщо у нас на законодавчому органі
проведен закон амнистии, который запрещает проводить следственные действия, которые происходили на Майдане в момент протестов, проводились группой лиц, которые называются протестувальники, ну то есть протестующие. Какие следственные действия вот в данном случае могут быть? Я не берусь, мое отношение там может быть двоякое к этим действиям. Но если мы начали передачу по поводу того, как надо соблюдать закон, и, по-моему, все сошлись в этом, так вот, если у нас принят закон о том, что никакие расследования не могут быть в амнистии, искренне я считаю, что это несправедливо по отношению к убитым полицейским, нацгвардейцам, которые там стояли. Но законом уже это принято. У нас попилили деревья, у нас там чуть ли не брусчатку с институтской содрали, как бы все закончилось. Какие действия еще могут быть? Будет ли кто-то расследовать? Нет, не будет. Не будет, потому что законом это запрещается. Если и могут быть расследования, то только в отношении того, какие действия проводили силовые органы в отношении Майдана. Вот эти действия могут быть, я имею в виду в противостоянии. Там расследование может быть, но там уже расследовалось это. Там люди... досі знаходяться у часть находится в СИЗО. Я искренне не понимаю, почему они там могут находиться, с учетом, что они в данном случае представляли закон. Поэтому, но это мое отношение к этому. А если подходить с точки зрения буквы закона, нет, не может, никаких действий в отношении протестующих расследоваться не будет, и часть материалов уничтожена. Если впоследствии изменят закон и попытаются его пересмотреть, но, по-моему, обратного хода данная амнистия не имеет. Логично якось зауважити, що коли справи все ж таки дійдуть, справи Майдану до ДБР, то ДБР повинні бути сказати, що хлопці, спочатку відмініть закон, який нам забороняє розслідувати іншу сторону злочину, а вже потім ми будемо розслідувати, тому що у нас не буде результату, якщо у нас буде діяти закон, який забороняє нам чіпати і проводити якісь слідчі дії з іншої сторони. Правильно розумію? Дмитрій, кожен погружений на полпальця це розуміє. Вопрос в том, что власть, вот она же поднимает вот этот вопрос, ведь муссируется, что мы там будем проводить расследование. Зачем она это делает? А делает она по простой причине, что вот есть слуга народа, и вот эти все силовые органы подконтрольные есть. То есть, по сути, есть пласт, который называется властью. Так вот, власть активно сейчас теряет голоса. Она когда вот это произносит, ведь люди, которые голосовали за них, а я безусловно говорю, что большинство граждан Украины отдало свою поддержку именно президенту Зеленскому и власти, которую он привел в виде слуги народа. Так вот, для того, чтобы каким-то образом замедлить падение того рейтинга, который сейчас происходит, и скатывание этой партии «Слуга народа» вот в бездну, нужно поднимать вот такие вот тезисы, нужно так грамотно говорить для того, чтобы тот электорат, который проголосовал и который чувствовал, как и я, несправедливость в отношении силовых органов, которые шельмовали, били, выкалывали глаза в то время, за что же с ними так происходило. Нужно бросать этот тезис, чтобы люди думали, что возникнет вот по ходу этого расследования будет какая-то справедливость. Справедливости не будет в отношении тех, кто стояли с погонами на плечах. Пока не отменят законопроект. Закон. Пока не пересмотрится позиция. Но я не знаю юридически, надо спросить у нашего коллеги, можно ли юридически, имеет ли обратный ход закона. То есть, они же объявили амнистию и проголосовали амнистию в Верховной Раде. Нельзя больше. Ну вот так получилось. Вот у нас такое демократическое общество. Вот это проголосовали. Значит, надо этому закону следовать и жить как бы трудно не было, но жить дальше. Просто нужно понять, что в отношении тех людей, которые, еще раз говорю, тех силовиков, которые сидят в тюрьме сейчас, ну жизнь так получилась. Несправедливо это было. Но жизнь во многих вещах несправедлива. Дякую. До речі, пане Денисе, як ви вважаєте, у нас є конкретно законопроект, який забороняє розслідувати справи щодо іншої сторони конфлікту подій 2013-2014 роках. Яким чином може ДБР реально отримати якийсь результат, якщо є конкретно законопроект, його ніхто не відміняв, і як вони реально можуть це розслідувати? Треба дуже об'єктивно дивитися на цю ситуацію, що такі злочини, дуже важкі злочини, вони розслідуються правоохоронними органами по гарячих слідах. Вже пройшло
5 років з моменту цих подій. Давайте будемо відверто казати, що вірогідність розкриття цих злочинів, вона вже близька нуля. Може бути тільки один шанс, коли конкретно снайпери прийдуть і скажуть з повинною, що ми ось це зробили. Ну, вони, до речі, прийшли. І в білоруському суді з цього приводу дали офіційно покази з того, що так, вони стріляли так у правоохоронців. Ну, тобто, вони вже є певний об'єм доказів, які публічні. І якщо ми маємо ці докази, ми якимось чином можемо думати, що розслідування ДБР якимось чином прийде до якогось результату? Давайте не брати за скобки, от не виводити правоохоронці. Також на Майдані там погибли і багато людей. Я кажу зараз про злочини, які там скоїлися. В принципі, усі люди, які там загинули. Тобто я не ділю там на правоохоронців та мітингувальників. Я зараз говорю взагалі. Тому що якщо там був скоєний злочин, то за це повинні об'єктивно понести покарання не тільки там правоохоронці, якщо вони в цьому винні, а якщо винні в цьому якась інша сторона, то вони теж повинні з цього приводу нести покарання. І це об'єктивно. Це більше політичне рішення, я вже кажу. Тому що всі докази і багато доказів вже було знищено щодо тих злочинів, які були 5 років тому. 5 років – це багато часу для любого там кримінального провадження щодо таких важких. І багато доказів ще було знищено. І якщо ми передамо справи там до ДБР, це нічого не змінить. От чому 5 років там не було розслідування в Генеральній прокуратурі України? Тому що, ну, завжди був такі… Був певний закон, який чітко там прописано, усі докази, які звинувачують сторону мітингувальників, потрібно знищити. Крапка. От, ну, це закон. Треба задавати питання до тих людей, котрі приймали такий закон. Дійсно, закон обратної сили немає. Ну, там буде дуже багато запитань. Якщо є такий закон, то чому був конкретно создан департамент, який займався цими злочинами, на котрий було виділено 170 мільйонів гривень, ну, за ці 5 років? Цікаве питання. Ну, і це все треба задавати компетентним людям, хто причетний ось до цього всього. А можливо, якимось чином розслідувати ДБР цей злочин? Ну, припустимо, що, наприклад, доказів на відео зафіксованих їх досталь, щоб пройти це розслідування і виявити всіх, хто причетний до цих злочинів. Якщо не відмінити цей закон, можливо ДБР розслідувати цю справу чи ні? Давайте, з моєї точки зору, реально, давайте дивитися юриста. Є факти. В нас немає фактів, доказів причетності когось конкретно до цих розстрілів. Тому там говорити, а якщо там хтось знайдеться, от давайте, коли хтось знайдеться, хтось скаже, тоді ми поговоримо про це конкретно, коли будуть нововиявлені факти. Наразі цих фактів немає, тому можна констатувати, що по цим фактам, які відомі, по цим доказам, неможливо знайти реальних виконавців і хто був причетний до розстрілів на Майдані. Тобто ви вважаєте, що цю справу взагалі ніколи не розкриють і просто поставлять крапку і все? Так, це моя думка. Дякую. Ви погоджуєтеся з паном Денисом? Дмитрий, я думаю, понимаете как, вот в таких ситуаціях, ну, как вот события на Майдане, а таких ситуаций там за годы жизни нашей страны и то, что называлось Советским Союзом, было масса. И когда сквозь годы начинают расследовать это, поднимают искусственно это расследование, ну, как правило, конечно, это ничем хорошим не заканчивается, обычно это дела политические. Но вот если разобраться вот так вот схематично, были две стороны. С одной стороны, те люди, которые стояли в погонах, и те люди, которые, рядовые люди, которые находились в протестах. Закон нарушался, это факт. И я имею в виду, существующий закон нарушался. И когда происходят события, трагические события, погибают множество людей. Погибало с двух сторон. Погибали как со стороны Майдана, погибали так и со стороны полицейских, которые пытались, ну, милиционеров, которые пытались предотвратить события, нарушения законов. И когда объявляется амнистия, то амнистия не делается выборочная в отношении кого она объявлена, понимаете? Угу. То, что сейчас происходит, и то, почему некоторые чувствуют несправедливость
Потому что когда объявляется амнистия, то амнистия происходит в отношении всех. Ну, то есть грань вот очерчивается, что в отношении всех происходит амнистия. Не те, ни другие. Вопрос в другом. Вопрос, который не перестает звучать, а было ли иностранное вмешательство в эти события? А было ли подускивание обычных людей на нарушение законов извне? Вот это расследовать нужно. Вот нужно понять, были ли... Вы сейчас сказали, что в белорусском суде появились какие-то грузинские снайперы. Это не граждане Украины. И события, которые происходили, нужно, конечно же, нужно расследовать. Я имею в виду события, которые происходили и делались иностранными гражданами в отношении нас. Вот это в амнистию не подпадает никаким образом. Нужно четко понять, почему они эти действия делали, кто за ними стоял. И тут уже никакой закон не мешает. Mm-hmm. Если хочет сказать ДБР, по-моему, ДБР это передано. Если хочет сказать ДБР, что она пытается это расследовать, так нет. Потому что их не вызвали ни по телеконференции, ні каким другим образом. Ну, до ДБР ще справа не дійшла. Коли дійде, коли всі прокуратура передасть всі матеріали, тоді будуть питання до ДБР. Що ж вони роблять? Более лихие они должны быть на подъем в таких случаях. Пострадали граждане Украины. Больше сотни убитых. Полицейские были убиты. Был нарушен закон. И тут всплывают иностранные граждане. Почему они не шевелятся? Я не понимаю. Какие им мешают законодательные и подзаконодательные акты? Это точно не подпадает под амнистию. Я этого не вижу. Вот это расследование нужно проводить, и закон не мешает это делать. Вопрос в том, что они это не делают, боятся, что всплывет что-то такое, что не нужно на сегодняшний момент. Дякую, йдемо далі. Кабмін скасував обмеження тарифів на гарячу воду та опалення. Рішення було прийнято на засіданні 15 листопада. Про це повідомила прес-служба Міністерства енергетики та захисту навколишнього середовища. Таким чином, Кабмін скасував постанову, ухвалену попереднім урядом, яка встановлювала граничний тариф на тепло і гарячу воду у Києві та містах обласного значення. У Міненерго стверджують, що встановлення граничних тарифів суперечить вимогам МВФ і ставить під загрозу відключення опалення і гарячого водопостачання населення. Крім того, може призвести до податкових витрат з місцевих бюджетів. У повідомленні також зазначили, що проханням скасувати обмеження тарифів на гарячу воду та опалення до прем'єр-міністра Гончарука зверталась Асоціація міст України. Пане Денисе, як ви вважаєте, чи в рамках закону відмінити усілякі запобіжники для зросту цін? Я не розумію. Тобто, такого, що в Україні, мабуть, не було, коли просто відмінили граничну межу, щоб тарифи можливо було збільшити в 10-20 разів. Ну, ніяких же, по суті, зараз немає запобіжників цього приводу. Запобіжників немає, але я не знаю, звідки цифри 10-20 там раз. Я кажу, наприклад. Тобто, а що заважає? Ну, наприклад. Ну, чого не заважає, але треба розуміти, чому була прийнята та постанова. Ну, вона була реально популістична, та постанова Гройсмана, про яку ви кажете, щодо граничних тарифів. Але зараз Гончаруком вона була відмінена. Да, це призведе до росту тарифів і, можливо, до 30%. Але в нас є зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом, які Україна на себе взяла. Це договір, там, ратифікувала, може, Верховна Рада ці домовленості з МВФ чи як? Ну, це наше керівництво держави, яке було до цього, воно прийняло на себе ці зобов'язання. І з 1 січня 2020 року ціни на газ будуть розраховуватися як в світі, взагалі по світовим цінам. Тобто ціни возростуть на десь 15-30%. А як здавалося, наприклад, там Януковичу, Азарову тримати ціни в більш нормальних якихось рамках у співвідношенні до доходів населення? Тобто, от яким чином тоді це працювало, а зараз не працює? Тобто, тоді не було. Чому така ситуація склалася? І от ви як юрист, яким чином тоді МВФ це що? Це
доповнені до Конституції, чи окрема стаття Конституції, ці договори з МВФ. Ну, тобто, як зрозуміти, що от, все списують на просто потреби МВФ та і все. Ну, а де тоді потреба українського народу, де конкретно потреба громадян України, які більше половини живуть за статистикою ООН за межою бідності? Тобто, а хто про них подумає, якщо ми зараз просто апелюємо до МВФ та і все? Що, ну, наразі, як це зрозуміти? Повністю з вами згоден, але не кожну ситуацію потрібно дивитися під різними кутами зору. Давайте подивимося. З одного куту зору, дійсно, ви кажете правильно, що для простих українців це буде дійсно трошки важче. А у бюджеті на 2020 рок, наступний вже прийняті субсидії були зменшені. Це означає, також там дуже важче буде отримати субсидії, тобто там якісь критерії становляться, ну, що дуже багато людей, там, я думаю, що тисячі українських сімей, вони не зможуть отримувати дотації, то з бюджету. Ну, так, компенсацію, компенсацію цих субсидій, так. Компенсацію. І, ну, з іншого боку, МВФ, коли він нам прийшов на допомогу, ну, давайте вспомнимо 2015 рік. А він нам на допомогу прийшов? Ну, просто коли кажуть, МВФ прийшов на допомогу, це... Пам'ятаємо, що було у нас з курсом валюти. Коли в нас була гривня 8 гривень за долар, потім різко 12, потім 28-30 було, чи навіть вище. От для того, щоб стабілізувати, було, десь 30 було. Для того, щоб стабілізувати макроекономічну стабільність, нам треба було якось поповнити гроші в золотовалютний резерв України. Ось поповнити. От ви говорите для макроекономічної стабільності. Але, наприклад, зараз ми бачимо, що у нас оборонний бюджет це 9-10 мільярдів доларів. Так. Кредитні програми МВФ, якщо у рік дають там 2-3-4 мільярди, то це все за щастя. Ну, зараз тобто, програма 5-10. Тобто, яким чином тоді може все ж таки не співпрацювати з МВФ, якщо вони виставляють такі нереальні якісь показники, щоб видавала українська держава. А все ж таки самим, якимось чином без них, тобто ми ж бачимо, що на прикладах інших країн, ну, немає позитивних прикладів співпраці з МВФ. Фактично, щоб МВФ реально допомогли. Вони фактично заганяють країну в боргову кризу і боргову яму, так звану, і все. Вони не дають якихось дієвих інструментів для вирішення ситуації. Тобто поради МВФ, наприклад, чомусь не слухають там в Німеччині, в Сполучених Штатах, а чомусь ми їх повинні слухати. Як так вийшло? В нас дуже молода держава, в якій ще багато процесів не працює нормально, як в розвинених країнах, які ви вже сказали, США та Німеччина. Так? США – це взагалі… Ну, вже... Росія, Китай теж не слухає. Ну, ви ж згадали Німеччина та США. Так. Ось Німеччина та США – це дуже розвинені країни, як економічно, фінансово, і в них дійсно працює закон. На жаль, в нас закон не працює, як ми вже з початку ефіру це там погодили всі разом. Ось суди в нас не працюють. Одна з вимог МВФ – це не корупційні суди. Ось одна з вимог МВФ. Ну що тут поганого? Скажіть, будь ласка. Нічого поганого тут немає. МВФ... Ні, в них є такі загальні, наприклад, позиції, там, щоб сонце було світлим, щоб вода була мокра. Це очевидно, щоб корупції було менше. Угу. Немає країн, в яких немає корупції. Ну, це очевидно. І вона, можливо, менша трохи, чи трохи більша. У нас вона суттєво більша. Ну, і це теж очевидні моменти. Ми кажемо про конкретні питання, які створюють в Україні умови так званого, такого, знаєте, економічного геноциду для народу України. Чому вони це роблять, я, от, наприклад, не розумію. Може, ви мені поясните? Ну, давайте подивимося, що наразі макроекономічна ситуація в країні стабілізується. Що ми бачимо, що відбувається з курсом гривні? Вона укріплюється. Було 28, зараз 25. Ну, всі експерти говорять про піраміду ОВГЗ, і це окреме питання, і ми, до речі, дуже скоро
побачимо на практиці, чим воно це все закінчиться. Але такі відсотки за ОВГЗ реально Україна не може виплачувати постійно. І це очевидно, що курс все одно зросте. І я думаю, що не було в нашій студії експерту, який казав би, що ні, долар буде по 20. Ну, такого реально немає, і це факт, про це всі говорять. Ну, це невигідно, перш за все, для наших експортерів. А от якраз на експортерах строїться економіка будь-яких розвинених держав. Якщо ми будемо говорити про ОВГЗ, то з початку року ОВГЗ продавали за ставку 18%, зараз ставка робоча 14,5%. Тобто ми зменшуємо навантаження на наш державний бюджет за рахунок залучення більш дешевих грошей. Але ж потрібно сплачувати відсотки. Звісно, звісно. Питання у тому, у мене також питання до МВФ. Ми ці гроші тільки беремо і вкладаємо в золотовалютний фонд, а не вкладаємо в реальну економіку, для того, щоб економіка працювала. Ось цим є питання. Але економіка – це маркер також для багатьох міжнародних інвесторів. Що якщо… Про них дуже багато чують українці з самого початку існування України, з 91-го року, що колись прийдуть міжнародні інвестори і всім буде щастя. Але чомусь у нас працює і Кока-Кола, і Макдональдс, і дуже багато інших корпорацій. І чомусь не настає це щастя, але все одно, може в майбутньому, років через 100. Зрозуміло, пане Денисе, Олександре, як ви вважаєте, чому так сталося, що… От що зараз заважає олігарху, який володіє, наприклад, електростанцією чи там теплоелектростанцією, просто підвищити тарифи у 100 разів? Ну, просто гіпотетично. Що йому заважає? Він же, якщо він комерсант, якщо він розуміє, що там гікокалорія, яку він виробляє, вона може коштувати з його точки зору 1 гривню, а може 100 гривень коштувати. Ну, це очевидно ж, правильно я розумію? І що йому завадить зробити ціну 100 гривень, а не 1 гривню? Він же природний монополіст, він як схоче, так і буде. Дмитрій, ну, ви самі відповідаєте на питання. Звісно, нічого йому не стоит повысить тариф до заоблачных высот, которые мы откровенно-то сказать, мы и так уже, ну, мы обычные граждане Украины, мы и так не в состоянии оплачивать те тарифы, которые на сегодняшний момент есть. И когда мы начинаем рассказывать о том, что вот там рынок отрегулирует, вот мой любимый кумир экономики Гончарук, он отменил этот закон только по той причине, что вот рынок как-то, он там сам вот все это произойдет. Что там как-то? Что произойдет? На сегодняшний момент понятно, что, как сказал философ, известный классик Кличко, тоже мой любимый автор, так вот он сказал, для того, чтобы горячая вода в батареях появилась, ее надо подогреть. Так вот, подогреть ее надо газом или углем. У нас на сегодняшний момент нет угля, потому что все основной уголь, который необходим для выработки электричества, находится по ту территорию. Об этом нужно не забывать так называемым активным гражданам, которые говорят, что мир там нам не очень сейчас нужен. Так вот, я хочу сказать по секрету, уголь находится там. Он наш, украинский, но он находится там. Поэтому мир автоматически даст возможность, собственно говоря, вырабатывать электричество, используя свой уголь. Газ у нас есть, способный… Точнее, в тех объемах, которые необходимы для потребительских нужд. Он есть в Украине. Вопрос в другом. Вот эта вот определенная махинация, о которой там говорят в пол шепота, что у нас есть общий там рынок газа, которому мы должны подчиняться, переводя обычным гражданам Украины, вот объясняю. Вот общий рынок газа это обозначает, что есть тот газ, который вырабатывается, который добывается государством на территории Украины. Его абсолютно достаточно для того, чтобы нас отапливать, и достаточно, чтобы вы яичницу пожарили у себя на плите. Так вот, власть все 20 лет, во-первых, в начале, когда Конституция писалась, записали, что все это принадлежит народу. Все вот как бы народу принадлежит и является достоянием народа. Но потом придумали энергорынок общий, только по той причине, это не со зла было, это датировалась экономика нашей страны. Вот экономика, она у нас была не сбалансирована, как только родилась Украина. Имеется в виду… Дуже багато процессов, которые повязаны с распадом Абсолютно точно, она была затратная.
ее нужно было модернизировать. И вот власть на тот момент придумала таким образом, что поскольку ВВП рождалось на производстве, то за счет граждан, потому что граждане покупали по рыночным деньгам этот газ, для того, чтобы отапливались, хотя там не совсем-то по рыночным, более-менее еще нормально было, оно дотировало экономику, потому что газ, который производился на территории нашей страны, он поступал на производство. И вот эта вся свистопляска, которая была с Юлией Владимировной Тимошенко, с Ющенко, со всеми и Януковичем в том числе, которые ехали в Кремль, добивались, так сказать, цены за газ, и все сидели перед телевизором, чуть ли не банки заряжали, лишь бы хорошо все это было. Это никакого отношения к вашему газу не имело, и к нашему. И к отоплению в батареях тоже. Это имело только к одному отношение. Это имело отношение к тому, что этот более дешевый тариф поступал, то есть газ за российский, который был, он через нашу ГТС поступал на производство. Из нее там топили сталь, отапливали, производили удобрения. Куча событий происходило с этим газом. Но не тот, который производился на Украине. Его достаточно было для нас. Сейчас что происходит? То есть, не будем забывать, гений современности, экономист известный Гончарук, он загоняет нашу экономику в реалии бредовые, абсолютный бред и идиотизм. То есть есть политическая воля, что мы якобы российский газ не поступаем. Вот такая химия определенная. Газ, который производится в полном объеме стран, так и идет на производство. У нас его реально не хватает. Только по той причине, что он покупается, как вы сказали, олигархами. Запутанная система, но попытайтесь разобраться. Так вот, его не, следуя политике определенной, мы начинаем потреблять газ по завышенной цене. Ну там, Роттердам 125+, и так далее. То есть все население страны пытаются сказать, что нам нужна энергонезависимость, поэтому вы, придурки, платите по завышенным деньгам за этот газ. А мы его также будем покупать в России, только еще за мнимую транспортировку будем забирать. И, так сказать, будем следовать букве, ну, политическому тренду, постепенно приближаясь к сжиженному газу и делая Америке от этого хорошо. Ну, хорошо только по той причине, что страны Европы не покупают, а тут Украина уже приблизительно приближается к этой сумме. Соответственно, возникает прецедент, что сжиженный газ в определенный выход. А так, хто зробив так, щоб така ситуація в Україні була реальністю? Тобто, хто винен в цьому? Вина одна простая. В момент становления нашей страны в 90-х годах, когда производство еще было, и логика в этих действиях определенных была, ну, имеется в виду, давайте мы население прижмем определенным образом, они начнут платить за газ, сделаем общий рынок газа, газ будет одинаково стоить как из России доставленный, так и внутри страны произведенный. Ну, так сказать, средняя цена, его определенная. Когда было производство? Но потом-то, извините, вы что все продали? Откуда? Какое производство? Все же стало частное. И, соответственно, но об этой норме забыли. Вот народу Украины забыли сказать, что поскольку предприятий уже нет, и поскольку мы валовый продукт, не, ну, там минимум происходит, а из предприятий, которые основные потребители газа, это производители удобрений, уже государственный остался один, так сказать, одесский припортовый, который и так там есть, крышеватели, там бес там ногу сломит, что там происходит. Так вот, еще 3 секунды в этом процессе. Забыли этого сказать гражданам Украины? И теперь продолжается вот эта вот игра с газом. Ребята, закончите эту игру. Если государство на сегодняшний момент должно отчетливо понять, что у нас социальные нормы и социальная защита будет расти, будет вынуждено так. У нас большинство граждан, которые могут работать, уехали. Остались кто? Пенсионеры и вновь рожденные, которые не могут, вынуждены здесь находиться. Это социальное обязательство. Абсолютно точно. То есть государство понимает, что есть социальный хлеб и социальная, там, условно говоря, гречка, социальные магазины. А вот события, связанные с отоплением, чтобы они в квартирах не замерзали, выпущен этот момент. Все, что энергогенерирующее, распродано. Понимаете? И вот эта норма Гончарука, Гройсмана, который ввел вот эту рамку, это от безнадеги, это как у этого самого.
как у дикобраза, ручки маленькие, и все. Ситуацию, чтобы там люди мали хоть какую-то смогу платить. Абсолютно точно. То есть это, так сказать, социальная определенная норма. То есть попытка защитить население. Я не говорю, что это гениально, она не работает. Ну, не работает. Нужно в корне было решать. Нужно защищать другим образом. Должны быть генерирующие компании, которые подчиняются государству. Вот идеал. Если большинство пенсионеров и большинство нищих, тогда ну, это естественный выход. А вариант отпустить цены, откуда они будут? Откуда это будет возникать? Дякую, йдемо далі. Державна тарифна політика спрямована на те, що багаті заробляли більше, а бідні за це платили. Про це економіст Ігор Гарбарук сказав сьогодні під час прес-конференції на тему бюджету на наступний рік. Загалом кошторис 2020 Гарбарук назвав бюджетом консервації бідності. Певне дежавю. Кожні нові чиновники, які приходять, починають з чого? З підвищення цін. Неважливо, чи це ціна на газ, чи це проїзд в метро. Підвищення цін – це єдиний інструмент, який вони знають. Чому? Тому що вони на цьому або заробляють, ну але це питання не до мене, а до слідчих органів, або вони просто нічого іншого не вміють. Пане Денисе, ви погоджуєтеся з тими тезами, які були сказані? Частично так. Тому що партія «Слуга народу», коли вона на виборах була, вона приходила з позицією лібертаріанства. Тобто це взагалі зменшення податків і зменшення ролі держави у житті людей, там, бізнесу, підприємців. Зараз вона декларує, що вона є соціалістична партія. Тобто вона соціалістична... Соціально-ліберальна, так. Соціально-ліберальна. Ультралібральна. Це таке дуже цікаво. Взаємовиключаюче поняття. Звісно, так. Це протилежне. Це протилежне і це дійсно дуже дивно. Але що вони роблять? Як ми бачимо, вперше за все вони збиралися підвищити тиск на ФОПів. Вони це вже проголосували і Зеленський вже підписав. Тобто це взагалі не лібертаріанство. Так. Ось. І тому, чому вони зараз пропонують підвищувати тарифи? Ну, з одного боку. Я думаю, вони не пропонують. Вони просто дають змогу олігархам, які володіють нашими енергомережами, теплоелектростанціями, просто робити це в ніяк не... збалансованій формі. Тобто вони просто дають їм карт-бланш на підвищення цін. Дивіться, коли вони йшли до влади, вони казали про те, що вони будуть зменшувати тарифи на газ. Щось не склалося. Щось не склалося, вони самі попали у свою пастку. Це як, знаєте, пастка популізму. Коли вони обіцяють, але тут є два напрямки. Чи вони не знали, тобто вони не є професіоналами і вони не знали, що коли вони прийдуть, ну там прийдеться повишати ці тарифи. Чи вони там обманювали, виходить, там своїх виборців і казали про те, що ми будемо зменшувати, займалися популізмом, але самі підвищують. Ну така ж сама історія із «прийде весна, будемо саджати» і все таке інше. Там, в принципі, вони діяли з аналогічною тактикою. Ну прийняли закон про от це для антикорупціонерів, коли 10% там отримує за розкриття цих корупційних схем. Але це тут теж є дуже велике питання. Ну, я знаю, як буде працювати у наших реаліях цей закон. Слідчі, які там знайшли якусь інформацію, яка їм стала доступна, там з матеріалів. Передають своєму родичу і поїхали. Так, і поїхали, і отримують 10%. Ну, дуже дивно, як вони збиралися виконувати свої зобов'язання, які вони на себе брали. І зараз нічого з цього не роблять, на жаль. Дякую. А зараз дізнаємося, що про підвищення тарифів думають пересічні українці. Та чи готовий до цього їх сімейний бюджет? Люди, так як пенсіонери, які отримують 2400-2300, они невозможно заплатить это все. Это ужасно. Выдержит, я работаю. Я хороший специалист. Мне дети помогают, поэтому, а так на пенсию нет. На мою пенсию это просто капут. 41 год стажа. 2000 пенсий. Супруги тоже 2000 пенсий. А коммуналка придет, не знаю сколько. Это ужас. Нет, не выдержит.
Муж один работает. Пане Олександре, все ж таки, як ви вважаєте, як так сталося, що, ну, по суті, реально якась консервація бідності йде і немає ніякої навіть програми чи бачення, як Україна буде розвиватися? Ми бачили програму Гончарука, де він каже про якийсь зріст, але в бюджеті на 2020 рік там зрісту ніякого не видно. Тобто, і ми зараз бачимо, що знімаються всі бар'єри для того, щоб власники там теплоелектростанцій, заводів підвищували ціни, і держава якимось чином самоусувається від проблем. Тобто вони, держава просто відкритим текстом, я так розумію, каже, що шановні народи, ми до ваших проблем не причетні, вирішуйте їх самі без нас. Ну, я правильно розумію, що трапилося? Смотрите, ситуація яка? Геній сучасності, прем'єр-міністр Гончарук, он, видимо, думает, ну, считает, искренне считает, что он находится премьер-министром где-то в Германии. Ну, или в США. Вот где-то так. Почему я основываюсь на таких вещах? Ну, вот представьте, для народа очень просто. Ну, вот пришел премьер-министр. Если вот это слово громкое, премьер-министр, отменить, то, по сути, это управляющий. Ну, то есть пришел управляющий в страну, у которого есть так называемые сектора. Есть реальный сектор экономики, есть там, слава богу, Национальный банк Украины за скобки, есть вообще все, что происходит там с тарифами, с газом, с добычей и тому подобными вещами, социальные. И вот он должен с этой всей кухней, так сказать, с этим винегретом сражаться. Ну, отчетливо понятно. Вы сказали, там, не заложено рост ВВП. Да не заложено только по той причине, что этот рост ВВП, его кто делает? Ну, то есть, если отбросить фантазию. Промысловец конкретно. Да, реальный сектор экономики. Так вот, я хочу спросить, а вот хоть одно собрание, там, не знаю, там, теле, через смартфон, там, я не знаю, может, через еще какой-то способ коммуникации, вообще с реальным сектором экономики он был? Ну, то есть, там садились, вот там предприятие, там, допустим, тот пресловутый Моторсич, бог с ним, продали, там, я не знаю, еще какой-то, кооператив рога и копыта, производящий, к примеру, моторы. Там, Харьковский танкоремонтный, авиационный завод, один, второй, третий, у нас аэрокосмическая отрасль, мы аэрокосмическая держава, об этом не забыл. Вот это собрание было, где происходил обмен опытом, собственно говоря, что наша власть вот делает во главе угла, в чем она делает упор? Ну вот вы говорите, придут инвестиции, инвестиции придут куда? Ну, а инвестиции приходят тогда, когда сращиваются две вещи. Допустим, есть фокус, так сказать, власти. Премьер-министра он навел, вот, к примеру, будем делать самолеты, и все. Среднемагистральные, к примеру. Все, вот костьми ляжем, у нас есть опыт, все остальное. Государственные дотации, внешние рынки. Какие внешние рынки? Это его основная задача, давайте не забывать. Основная задача власти и Гончарука – открытие внешних рынков для нашего производства. К примеру, для самолетов. Куда их поставлять? В Африку. Гончарук берет котомку и едет в Африку. И в Африке договаривается, чтобы эта продукция потреблялась. И в данном случае неважно, частные это заводы или государственные. Ну, неважно там. Окей, самолеты для них это космос. Клюква. Упор делаем на клюкву. Все, теперь в Белоруссию мы его поставляем. Он едет в Белоруссию. Начинает сложные переговоры. Интересы власників бизнесу с Украины и таким самым, таким абсолютно чином, точно. И открывает эти рынки. Я хочу спросить, а хоть куда-то они собрались и поехали, какие внешние рынки они открыты? Приходит отопительный сезон. Прошу заметить, у нас два города до сих пор не отапливаются. Это к слову к тому, что академик Гончарук сказал, что ну, все, отопительный придет сезон вовремя. Ну вовремя это бог с ним, я не знаю. Может до сих пор они не отапливаются, может это еще вовремя. Так вот, если он четко понимает, что у нас проблемы с газом, что у нас, откуда мы газ потребляем, ему же не надо, он же перед самим собой. Если сядет в зеркало, он четко скажет, что там это газ не из Европы, он российский. Соответственно, он откуда? Из России. Куда надо ехать за газом, за дешевым? У Россию. Поехать, сесть напротив Медведева и сказать, ненавидим мы тебя, агрессор клятый. Но мы твой газ потребляем, соответственно, дай нам, пожалуйста, цены. Ты Медведчуку сказал, что на 25% может быть дешевле, ловлю тебя за слово. Пожалуйста, вот тебе наши переговорщики, подписывай договор на 25% дешевле. Вот этих бы разговоров не было. А что ему это заважает сделать, с вашей точки зрения?
Ему, потому что он живет не по тем деньгам, понимаете? Вот все люди в Верховной Раде, нет проблемы у них. Вы там включали то, что говорят, мы не знаем, как потянуть 4000 гривен, мы получаем двойная пенсия, у меня, у жены. У них нет проблем про 4000, у них 5000 долларов в Верховной Раде у депутатов. В кабинете министров еще большая пьянка. У них не на часе эта проблема. Соответственно, для того, чтобы красиво тусоваться, полстраны готовы заморозить, и чхать они хотели на все остальные нужды. Если бы четко они понимали о том, что они переживают за народ, то амбиций бы не было. А у них амбиции во главе угла. И взяли бы менеджеров, которые хотя бы что-то понимают вообще в производстве. То есть вот это ВВП, которое они ставят, это не то, что мы частных предпринимателей, которые с Китая и с Вьетнама возят свою продукцию и на внутреннем рынке продают. Вот сейчас прижмем кассовыми аппаратами, и там денежка капнет. Это не то. Это не то абсолютно. Это совершенно другое. Есть заводы, их надо развивать. Это сложный процесс. За 5 лет вы не успеете. Дякую. І, пане Денисе, у нас вже кілька хвилин залишилось до кінця ефіру. Будь ласка, з вашої точки зору, що буде заважати олігархам, які володіють заводами, теплоелектростанціями, електростанціями, підвищувати ціну до того параметру, до якого вони захочуть? Що конкретно їм заважить? Трупи пенсіонерів, випадаючих із окон. Як варіант. Заважать. Звісно, як варіант. Але давайте, треба казати, що в нас є антимонопольний комітет, який працює, і це його задача – от регулювання ринку, і щоб не було змови щодо підвищення цін. Так, а навіщо змова? Просто власник одної там, теплоелектростанції каже, що моя гікокалорія коштує 100 гривень, а не 1 гривню, я її буду і продавати як власник бізнесу по 100 гривень. І ця ціна у 100 гривень, вона буде на енергоринку все ж таки розподілена на кожного українця, який отримує послугу. Ну це ж очевидно. В нас є НКРЄ, яка затверджує тариф оцих теплорозподільчих компаній. Тобто є регулювання держави, яке, якщо наша держава і керманичі, які у державі, дійсно піклуються у інтересах нашого народу, вони дозволять цього зробити. А що тоді відмінили з цією поправкою Ройсмана? Тобто це якісь... Ну, це граничні норми, тому що наразі, якщо ми будемо закупати... А що тоді робить НКРЄ, КУ, КП? Воно затверджує кінцевий тариф. А якщо відмінили кінцевий тариф? Ні. Ну, що постанова, яку прийняв Ройсман, тобто вона була для всієї держави. На жаль, так. Я дякую, пан Денис. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм Аналітика». З вами був я, її ведучий, Дмитро Василець. До зустрічі!